Колись час знімати. Що знімати, баню? Ну, ти ж покажеш, що це цунамі. Друзі, всім привіт. Вирішили, похолодало трошки у нас. Я сподіваюся, що я зараз... Я сподіваюся, що ви мене бачите. І я знову зробила спільну трансляцію. Запрошую своїх друзів до спільної трансляції. І зараз хочу вам розповісти. У нас сьогодні трохи похолодало, але і вийшло сонечко. Тому сподіваюся, що ще два дня осені буде. Сьогодні 29 листопада, завтра 30, а післязавтра у нас уже зима. Ми сподіваємось, що зима прийде 1 грудня, не в листопаді. Це я, звичайно, шуткую. Природа нас не запитує. І от сьогодні ми вирішили піти погрітися, піти в баню. У нас є такі чудові спа. Далі, друзі, я зроблю і покажу вам, якщо у нас вийде, і якщо ми все-таки підемо туди, слідуюче буде в мене відео. Буде не наживо, а відео. Хтось у мене є, я дякую вам за лайк. Я бачу вже і дякую вам за лайк. І чат у мене працює. Я ненадовго зайшла. Перш за все, інтернет економлю.